Кіберполіція викрила та припинила роботу 4 шахрайських кол-центрів у Миколаєві, Одесі, Дніпрі та Кривому Розі. Працівники офісів дізнавались конфіденційну інформацію громадян або ж залучали їх до фейкових інвестиційних проєктів. Правоохоронці провели 8 обшуків. Загалом у зазначених кол-центрах працювало більше 400 осіб. Оператори, використовуючи методи соціальної інженерії, пропонували громадянам інвестувати кошти у псевдоброкерські проєкти або телефонували їм під виглядом працівників Служби безпеки банків і мобільних операторів. Таким чином шахраї дізнавалися реквізити карток і коди з смс-повідомлень, а після цього привласнювали собі гроші. За місцями розташування кол-центрів правоохоронці провели обшуки. Вилучено майже 350 одиниць комп'ютерної техніки, а також мобільні телефони, жорсткі диски, сім-картки та документацію. На даний час викрито одного організатора, який облаштував кол-центр у Миколаєві. Встановлюються інші організатори аналогічних схем. Проти правопорушників відкрили 4 кримінальні провадження за статтею «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Вона передбачає до 8 років позбавлення волі. Катерина Рупташ, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».